Аня Яцько, кондитер. Після пологів, аби схуднути, захопилася правильним харчуванням. Ксенія любить готувати і після вебінару про роу-десерти вирішила зайнятися цією сферою. Дівчина створює корисні смаколики і залюбки, ділиться рецептами із іншими. Так, вітаємо нашого гостя в студії. Доброго ранку вам. І от бачимо цілий арсенал у нас сьогодні для готування цукерок. Отже, що ви сьогодні нам принесли сюди, що ми будемо готувати? Сьогодні ми приготуємо конфети. Роу-конфеты. Роу означает сырые, то есть это десерты, которые не подвергаются тепловой обработке. Нам понадобится кешью, миндаль, кокосовая стружка, в качестве подсластителя мед, также водичка, кокосовое масло и банан. Для начала мы возьмем банан и помнем его вилкой, нам нужно 50 грамм. Так. Ну і поки будемо трошки готувати, я буду спостерігати за процесом. Хотіла вас запитати, от чому ви вирішили захопитися цими роу-десертами? От звідки взялася взагалі така ідея от створювати такі смаколики? Дело в том, что сейчас очень распространенное веганство и сыроедение, и эти десерты подходят и деткам, и взрослым, и людям, у которых непереносимость лактозы. Они не содержат сахара, они содержат только натуральные ингредиенты, фрукты, орехи, сухофрукты, поэтому их действительно полезно употреблять. В банан я добавлю 50 грамм кокосовой стружки. Дальше кешью мы замачиваем на ночь или хотя бы на несколько часов. Он уже замоченный, да, у нас такой? Нет, это сухой, да, это для примера. Ага. Кешью мы берем 100 грамм, добавляем 50 грамм, 20 грамм меда, 20 грамм воды и 50 грамм кокосового масла. Отправляем все это в блендер и до однородной массы перемешиваем. Потом добавляем в наш банан с кокосовой стружкой и нужно отправить на 2-3 часа в холодильник. У нас холодильника нет, поэтому я уже подготовила готовую массу. У нас уже все готово. Да. Ось чудеса телебачення, як все швидко готується. Да, вот у нас готовая масса, она такая плотненькая, с холодильника. Мы берем просто кусочек этой массы, делаем шарик. По желанию можно взять миндаль, положить, будет похоже на рафаэлк. Ось, я теж хотіла спитати, чи бачу тут горішки. А взагалі, от скажіть, скільки можна таких солодощів, таких цукерок з'їсти, наприклад, за день? Такі сладості можна употребляти на перекус. Конфети дві, я думаю, достатньо, тому що орехи, вони все-таки високу калорійність мають, але вони дуже полезні. І в качестві декора можно использовать кокосовую стружку, мак, какао, кунжут. Вот, например, в маке мы можем обвалять. Я просто дивлюсь на цю красу, що відбувається. Реально. Ну, я не знаю, як можна втриматися і з'їсти всього дві цукерки. От зараз я покажу нашим глядачам, що відбувається. Так. Це зелененьке, це у нас кокосова стружка. Тільки вона підфарбована, так? Я розумію? Да. Так, дивіться, показую вам. Що у нас от така краса. Ну, я не знаю, як тут можна втриматися і не з'їсти їх більше. Це ж нереально, мені здається. Такі десерти храняться в холодильнику до неділі, а в морозильній камері можна навіть місяць хранити. От у нас кокосові стружки. Одна. Ну, їх багато, поэтому, так? Так, десь от 100 грам кешью і остальних інгредієнтів виходить 14 конфет. Які ще десерти от ви готуєте, от можете порадити нам, можливо? Є енергетичні батончики, є пирожні, тортики, є печення по типу Орео, дуже вкусне. Везде йде кокосове масло, орехи, фініки, сухофрукти і фрукти. Все, більше нічого лише. Тобто кокосове олія тут ну, якось міняє солодкий присмак, ну, цукор, так? Я так розумію, щоб вони солоденькі і смачні були. Сладке, здесь мед додається, можна використовувати сироп топінамбура, кліновий сироп, це натуральні підсластителі, щоб не сахар. То есть такие, ну, у каждой хозяйки, в принципе, мед есть. Оно в десертах даже не слышно. Вот я, если честно, мед не люблю, но в десертах даже не распознается.
От у нас що виходить? Боже, які гарненькі цукерочки. А от хотіла спитати, от зараз літо, от я думаю, найбільший хіт таки це морозиво. І я бачила, що ви зараз теж заміняєте морозиво, яким, ну от як замінити морозиво, можливо, щоб не їсти так багато його, бо воно ж теж свої якості має, не дуже приємні. От чим замінити, чим ви порадите? А морожене теж можна зробити. Быстренький рецепт. Пару бананов берем, режем на кусочки, отправляем в морозилку на 2-3 часа. Достаем в блендер, и оно получается такая масса, вот как мороженое. И там уже дальше фантазия гуляет. Можно добавить меда, какао, получится шоколадное. Можно добавить ягоды какие-то. Будет, ну, похоже, знаете, продается плодовое ягодное мороженое вот такого вкуса. Очень вкусно и детям можно, и взрослым. Ми от таке морожене кушаємо. Слухайте, ну круто. Треба теж переходити на таке морозиво, ну я думаю, більш корисне. Так, і що у нас вже? Ну це не останнє, у нас ще там стільки багато, ще можемо готувати. Можемо готувати. Слухайте, ну круто. Реально, от дивлюсь, от чесно, хочу, не знаю, спробувати ні, а от хоча б понюхати, от чим вони пахнуть. Я думаю, вони теж смачно пахнуть, як і звичайні. Слухайте, ну клас, знаєте, цей різнобарв цих смаків, запахів дуже круто. Ось показую вам, яка в мене вже коробочка тут стоїть з цукерками. Не знаю, як втриматись в ефірі, це досить важко, але от показую вам, що є. Так, ну поки Ксенія у нас ще робить цукерки, я думаю, ми до кінця ефіру зробимо цілу коробку таку спеціальну. Я знаю, що ви навіть майстер-клас так проводите з готування, от не тільки от в ефірі, але... Я подумаю над цим. Ага, так, ось я підкинула ідею, що треба проводити майстер-класи, бо це треба якось поширювати серед миколаївців, правильне харчування. Ну от, зробили, тепер знаємо рецепт правильних цукерок, які не будуть шкодити вашій фігурі, вони будуть корисні, їх можна їсти спокійно і не перейматися, що щось буде проблема. Поки Ксенія дороблює, нагадаю, що кондитер Ксенія Яцько була в нашому ефірі сьогодні, розказала, показала рецепт цукерок, розказала взагалі, що це таке роу-десерт, чому до них треба звертатися, вже якось переходити на такі смаколики і відмовлятися від того, що продають в магазині. Дякую вам за рецепт. Я думаю, наші глядачки, наші дівчата, які слідкують за своєю фігурою, взагалі займаються спортом, і всі будуть переходити вже на такі смаколики.